Сьогодні у Мінську чергова зустріч тристоронньої контактної групи. Усі учасники вже розпочали роботу в підгрупах. На порядку денному – звільнення заручників, ведення миротворчої місії ООН на непідконтрольну територію Донбасу і створення іще однієї робочої групи. І учасники розглядатимуть винятково відновлення контролю України над ділянками кордону з Росією. Створити таку групу запропонувала українська сторона на попередньому засіданні у Мінську.